оподаткування за перекази з банківських карток не буде. У Світловодську почали зводити нові очисні та меморіальну дошку захиснику України Володимиру Ткаченку відкрили сьогодні у Кропивницькому. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Вітаю! Без можливості лікуватися стаціонарно залишилося близько 9 тисяч жителів Новопраської громади в Олександрійському районі. МОЗ і влада регіону ліквідували терапевтичне стаціонарне цілодобове відділення. Там пояснили, у рамках реформи стаціонарна цілодобова медична допомога можлива відтепер тільки в умовах центральної районної лікарні. Попри звернення депутатів громади і подальшу можливість самостійно фінансувати роботу медзакладу, люди почули відмову. З 11 працівників відділення шестеро стали безробітними. П'ятьох перевели до районної лікарні. Як повідомив CBN очільник Новопраської громади Богдан Куруб, аби повернути людям можливість отримувати мінімально необхідну лікарську допомогу, селищна рада вирішила створити денне стаціонарне відділення. Ми з депутатами виділили кошти там на ремонтні роботи. Будемо робити ще дві палати для того, щоб збільшити ліжко місця. Це буде для амбулаторії, тобто це буде для амбулаторного лікування. Податок на кошти з банківської карти – фейк. Другий тиждень у соцмережах публікують страшилку про 19-відсоткове оподаткування переказів з картки на картку. Українців закликають не вірити, бо то брехня, і наголошують, податкова не має доступу до банківської таємниці клієнтів. Банки не є податковими агентами, і ми не розголошуємо банківську таємницю в жодному випадку. На сьогодні законодавець визначає випадки, коли банк може передавати інформацію про рух коштів на клієнтських рахунках як фізичних, так і юридичних осіб лише за вимогою самого клієнта і лише за постановою суду. Акціонерне товариство «Ельворті» з Кропивницького увійшло у топ-50 інноваційних компаній. Для складання рейтингу авторитетний журнал «Топ-100» розглянув 160 компаній із різних сфер діяльності. До переліку кращих потрапили новатори у виробництві та в управлінні. Компанія «Ельворті» увійшла в п'ятірку лідерів рейтингу інноваційні компанії у галузі промисловість. Це завдяки використанню принципів бережливого виробництва «Тойота», завдяки скороченню витрат на електрику та опалення компанія заощаджує близько 1,5 мільйона гривень на рік. И системно начали внедрять эти процессы у себя, и результатом этого всего стала реорганизация самой структуры предприятия, то есть перевод ее по продуктовому принципу, это выстраивание производственных линий в виде потока, то есть последующий процесс является потребителем предыдущего процесса для того, чтобы сократить потери, сократить запасы в производственных переделах, вот, и сократить время цикла производственного на изготовление продукции. То есть если ранее там процесс изготовления машины составлял условно 24 часа, то сегодня это можно произвести условно за 7. Параллельно с автоматизацией будет расти общая численность предприятия. Тем более мы сегодня выводим на рынок новую нашу позицию, это экскаватор-погрузчик, это вообще отдельное направление, строительно-дорожная техника, где мы хотим тоже усилить свои позиции. У Світловодську будують нові очисні споруди. Існуючі працюють майже півстоліття, відтак застарілі і морально, і технічно. На будівництво обласне підприємство «Дніпро-Кіровоград» скерувало понад 9,5 мільйона доларів США коштів кредиту Світового банку. Очисні зводять з нуля. Там облаштують спеціалізовані приміщення для змішування води з коагулянтами, освітлення, фільтрації та повторного консервування. Роботи стартували у січні і завершаться до кінця наступного року. Саме ці водопровідні очисні споруди якраз очищають воду, яка піднімається з Дніпра, та після їх очистки вона подається в мережу. На даний момент вони справляються з завданнями дотримання вимог Санпіну, вода питна, але у зв'язку з, скажімо так, з більш жорсткими нормами, які будуть введені з 1 січня 2022 року, вони вже не будуть справлятися. І, відповідно, необхідна реконструкція очисних споруд. День Державного Герба України відзначають сьогодні. Офіційно тризубу виповнюється 28 років, хоча насправді, як ідентичність держави, його використовують з часів Київської Русі. Радянська влада всіляко намагалася дискредитувати тризуб, і нині знайти його зображення на адмінбудівлях Кропивницького важко. Натомість серп і молот на 28-му році незалежності держави в місті зустрічається куди частіше. Офіційно тризуб, як малий герб України,
України Верховна Рада затвердила 19 лютого 1992 року. Великого герба держава не має і досі. Дорожники області вивезли 26 вантажівок сміття з узбіччя траси Полтава-Олександрія поблизу Павлиша. На з'їзді з дороги були купи поліетилену та інших відходів. Працівники облавтодору просять учасників дорожнього руху не смітити. Також, аби уникнути виникнення нового несанкціонованого сміттєзвалища, звернулися з листом до сільради. Чиновники просять провести роз'яснювальну роботу серед людей. Додаткову категорію проєктів з наступного року фінансуватиме міська рада Кропивницького в рамках громадського бюджету. Рішення ухвалили члени координаційної ради. Нову категорію визначатимуть щороку. Цьогоріч за фінансування боротимуться в ній туристичні проєкти. На категорії «Туристичні проєкти» буде виділено 15% від загальної суми громадського бюджету. Це 1 мільйон 50 тисяч гривень. Конкурс буде проходити в цьому році. З 1 квітня буде вже оголошено прийом. З 1 по 30 квітня будуть прийматися всі проєкти. Це проєкти на 2021 рік. І вже будуть проєкти прийматися з урахуванням категорії «Туристичні». Пам'ятну дошку атовцю сержанту Збройних сил України Володимиру Ткаченку встановили у Кропивницькому. На війну він пішов добровольцем. Разом з побратимами в складі 3-го окремого полку спецпризначення тримав оборону Донецького аеропорту. Героя не забрала війна, забрала важка хвороба. У червні 2017-го Кропивницький попрощався з захисником. Пам'ятну дошку встановили на фасаді 18-ї школи. Саме тут навчався герой вшанувати пам'ять атовця. На відкриття прийшли нинішні школярі, вчителі, побратими та рідні померлого. Він був справжнім захисником України, героєм України. На нього можна було положитися. Він завжди виконував бойові, ніколи не казав: «Ні, не пойду». Він завжди, що б там не було, завжди йшов вперед. Мабуть, ми маємо поважати, перш за все, цих людей не за те, що вони стали на захист, хоча за це в першу чергу, а за те, що вони залишили свою домівку, своїх дітей, свої родини, своє мирне життя. Знаєте, вони могли залишитись вдома, і як багато інших. В обласному художньому музеї відкрилася виставка робіт «Жінка у червоному». Понад 30 картин і на кожній героїні вбрані у червоне. На полотнах зображені дівчата 19 століття, радянського періоду і сучасні жінки. Експозиція, пояснили музейники, це альтернатива традиційним виставкам радянського формату до Міжнародного жіночого дня. Червоний колір – колір кохання, колір пристрасті, колір якогось такого драйвового настрою. І ми хотіли створити цей настрій для людей, дуже такий важкий, депресивний, воєнний час, тому що зараз дуже не вистачає позитиву. Справила найбільше враження – жінка в червоному, але вона… В мене вона таке враження складає, не враження, а вона як інопланетного походження. Жінка в усьому світі, який ми знаємо і який ми не можемо ще посягнути, вона є жінкою. Жінка – краса, жінка – любов, жінка – це все, що дає, це життя. І це все на сьогодні, але не перемикайте далі. Марія Тарасенко розкаже про те, якою буде погода завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У четвер, 20 лютого, синоптики обіцяють погоду з мінливою хмарністю та без опадів. Переважатиме вітер змінних напрямків зі швидкістю 3-5 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 5 до 7 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 морозу до нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Невелике похолодання в Україну прийде у другій половині тижня, а опадів побільшає ближче до вихідних. Ранки блищують, вечірня темрява потроху відсувається, весна близько. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».